Ніч з 27 на 28 жовтня буде довшою на годину. Стрілки переведуть назад о 4-й. Василь Шрамко 5 років переводить ось цей годинник, який знаходиться у центрі Полтави. Журналістам Суспільного показує, як це відбувається. Часовий пояс 3. Це означає, що ми зараз в літній час. Значить, 28-го, в суботу на неділю, я вистрілю і нажму «Окей». І воно автоматично, там через, відповідно, де буде знаходитися стріляти, через минуту-дві часи самі підведуться під потрібне время. Перелаштуватися на зимовий час складно, каже Василь Шрамко. Згадує, як це було у попередні роки. Організм ще не перестраюється, відповідно, біологічні, так би сказати, часи, вони ще встановлені на те время, і звичка вставати на роботу чи ще кудись, а прийдеться там на годину, пізніше, раніше, поки звикнеться. Студентка Анна каже, з переходом на зимовий час змін не відчуває. Суттєвих якихось порушень це не внесе. Взагалі буде переводитися і з суботи на неділю, здається, тому я думаю, нічого тут такого не буде, до цього приготуємося. Невролог Олена Вірьовка говорить, у деяких людей через зміну часу можуть бути такі симптоми. Підвищується артеріальний тиск, у деяких з'являється тахікардія, у деяких знижується працездатність. Лікарка додає, симптоми зникають через 2 тижні. Щоб швидше адаптуватися до зимового часу, радить. Вихідний, наприклад, в той день, коли перед переводом годинника, порадити трішки раніше лягати спати, на годину, на дві. А ще краще, за тиждень до переводу стрілок годинника, десь на 15-20 хвилин зміщувати режим засинання. Перше переводити стрілки годинників почали у 1981 році задля економії та раціонального розподілу електроенергії. Нині понад 100 країн світу переходять на літній і зимовий час. Ірина Дава, Сергій Рохов, Полтавські телевізійні новини.